Була маніпуляція про те, що дивіться, на військовим потрібно боєприпаси для того, щоб воювати, ви хочете їх залишити без. А ми бачимо і знаємо, що рік пройшов майже від підписання контракту. Та дивіться, в нас вже є ось угода з заводом на більшу партію, ну але тут трошки більша ціна. Я до когось приходив, ставив питання стосовно спецтехноекспорту, і мені казали, так, іди і нікому не кажи, що ти тут був. Дійсно, якщо ми вже ось так хочемо отримати зброю, можливо, вона і може бути дорожчою, але тоді питання, чому ж вона все одно роками не постачається? Питання не в тому, що там ГУР щось собі намутив, да? А це взагалі стосується всієї політики держави у сфері закупівлі зброї. Вітаю, друзі! Це «Опечат», щотижневий формат «Української правди», в якому ми разом з журналістами «Української правди» та запрошеними гостями обговорюємо найважливіші події тижня. Мене звати Сибіль Мусаєва, головна редакторка «Української правди». Підписуйтесь на наш YouTube-канал. Також я залишу тут ось посилання на важливий актуальний збір. Має назву «Сила сестринства». Збираємо на реби та дрони для військовослужбовець. Будь ласка, підтримайте. Нещодавно був День захисника. І, будь ласка, також хочу вам сказати, що тепер «Опечат» виходить в аудіоформати. Якщо вам краще нас слухати, ніж бачити, будь ласка, можете також знайти посилання на YouTube і на сайті «Української правди». Я готова представити наших сьогоднішніх гостей. Тетяна Даниленко, журналістка, також у нас сьогодні Тетяна Ніколаєнка, журналістка-розслідувачка «Центрнет» і член антикорупційної ради при Міністерстві оборони. І керівник відділу журналістських розслідувань «Української правди» Михайло Ткач. Пропоную почати з того, що виділити найголовніші події тижня. Ну, безумовно, це втрата Вугледару, третьої фортеці, буквально за один місяць після Новогродівки українська. І тут важливо не так сама ця втрата, яка дуже чутлива буде, тому що ну, в силу різних обставин, як те, що це третє місто за один місяць практично, з серпня. Друге, це, мабуть, події на Близькому Сході, які ризикують розгорнутися в таку тривалу війну, скоріш за все. Ну і що можна сказати? Ну, мабуть, можна сказати, визнати подією тижня поїздку Зеленського в Сполучені Штати. Чи це подія минулого тижня, не знаю. Але в будь-якому випадку відлуння ми чуємо. Відлуння цього тижня ми чули і обговорення в розпалі. Тому я б виділила такі три події. Давайте, щоб вже не повторюватись, да, про справді важливість того, що у нас відбувається на фронті і що ми втрачаємо. Так само для мене важливо те, що відбувається зараз. Ну, фактично, це треба називати перерозподіл ринку зброї. І це якась абсолютно небачена річ, тому що якраз від того, наскільки добре поставлені ці поставки зброї, і залежить те, чи втрачаємо ми навіть не міста, а життя наших військових, але і чи втрачаємо ми наші території. Ну і там десь те, що, здається, наші еліти, вони періодично втрачають якийсь зв'язок з реальністю, і ми повертаємось до обговорення історії про якісь то там вибори. Мені здається, в контексті ситуації на фронті я б відзначив те, що ну там загалом для суспільства і в інформаційному просторі ви, напевно, також помітили, що ці новини не викликають ну, там належної уваги. Ну просто наче буденність, на жаль. І вже стосовно Близького Сходу так погоджуюся, але на жаль, мені здається, що ця ситуація, яка там розвивається, вона призводить також до того, що і наша війна сприймається як щось буденне загалом і західним світом, і нашими союзниками, і партнерами. Ну, я вже ж події довкола Міністерства оборони, Агенції оборонних закупівель, якісь чутки про якісь відставки і так далі, мені здається, це також актуальна річ, яка просто зараз там відбувається. Незрозуміло, яка мета, хоча Тетяна каже, що мета доволі прозаїчна, але також дуже багато подій може відбутися невдовзі важливих. Треба почати все ж таки з фронту, тому що найважливіше відбувається саме там, і пояснити людям, чим настільки важлива втрата Вугледару, тому що
то насправді ця новина, скажімо так, не шокувала людей, не шокувала суспільство. Ми це бачимо навіть з кількості переглядів цих новин на «Українській правді» чи в інших виданнях. Але при тому Вугледар є стратегічно важливою точкою. Тані, хотіла у тебе запитати, що означає втрата Вугледару для української оборони і взагалі для ситуації на Донбасі? Я ще раз наголошу, що це третій населений пункт, а третє місто втрачене з серпня місяця. І довкола цього справді, як сказав Міша, немає жодного там криків зрада, як же так. Це очевидно свідчить про те, що суспільство вже таке однією ногою в тій ситуації, коли вже війна заморожена або припинена, і вже ми там на порозі якогось виборчого процесу, політичного, якого завгодно. Що насправді зовсім не так, тому що ситуація на фронті, вона буде диктувати нам і політику, і зовнішню політику, і те, скільки нам будуть давати коштів, скільки нам будуть давати озброєння і так далі. Це зараз найважливіше. Що таке Вугледар? Вугледар – це одна з останніх височин, які ми втрачаємо. Ці височини використовуються військовими в різний спосіб. Це не просто там якийсь тактичний рубіж, а якщо росіяни займають Вугледар, вони зможуть проглядати дуже велику ділянку фронту, відповідно. Це десь 10 кілометрів. Ну ні, це насправді, тобто, якщо оцінювати там наслідки цього, вони набагато серйозніші, ніж просто там 10, чи 20, чи 30 кілометрів. Тому що, ну, от далі, якщо вони йдуть на Курахово, ну, є, насправді, є багато кандидатів на те, щоб бути захопленими наступними. Але найбільш небезпечним вважається Курахово. Якщо вони захоплюють Курахово, то далі для них відкритий шлях туди на південь, Запоріжжя і там вже немає таких ні фортифікаційних, ні будь-яких там географічних таких перешкод. Так, вони просто покотяться далі. І з іншого боку, ми бачимо ситуацію на Покровському напрямку. Це одного порядку речі, так. І Покровськ, він цінний не тільки тим, що це важливий там певний плацдарм, це ще й вугілля, там шахта і по суті, ми можемо втратити дуже велику частку нашого споживання так, цього вугілля. Кажуть, мільйон людей задіяні в цьому циклі, на цьому коксуючому вугіллі. А росіяни, навпаки, закривають цикл по вугіллю. У них там позакривалися всі шахти в Донецьку і в тих населених пунктах, які вони контролюють. А зараз захоплення Покровська для них відкриває нові економічні горизонти. І, до речі, про це також мало хто, дивлячись на новини, думає про те, що це не просто, зрозуміло, що це там якісь погляди на те, щоб знищити Україну і так далі, об'єднати, але це ще важливий, дуже важливий економічний показник, який також послаблює нас. І якщо уявити, якими можливостями наша країна була багата до 2014 року і початку цього наступу Росії, і там що залишається зараз, то це вже ж величезні втрати, які, на жаль, додають індустріального потенціалу ворогу і забирають в нас. Ну, у нас чомусь в суспільстві є така навіть думка, яку соромно артикулювати, але яка от так от прокидається, проговорюється періодично, що ну що там Донбас, ми там втратили, ну подумаєш там, ну нарешті вже, да? Я навіть таке чула. Але насправді є там низка населених пунктів, там і Селідове, Гарняк, Мирноград і так далі, які ще є там перешкодою там для подальшого просування росіян. Але якщо далі вони будуть рухатися, то ми будемо мати величезні проблеми, ну не просто з тим, що вони просуваються, а величезні проблеми і з логістикою, і з багатьма іншими там моментами, які вплинуть на весь фронт. Тобто, і дуже дивно, що обговорення, чому так сталося, воно все там зводиться до того, щось там Мар'яна Безугла пост написала про ротацію 72-ї бригади. Бригада, і це, мовляв, через це. Я навіть знаю, що в самій бригаді є така версія. Або там до того, що там сама 72-га бригада щось не те зробила, чи недостатньо 2 роки там оборонялася самотужки, чи ще які. Ну, тобто, якихось висновків ні з Авдіївки, ні з Бахмута, ні з от втрати цих чергових фортець, ну, організаційних висновків зроблено так і не було. Оце
трохи насторожує, тому що це означає, що ну, насправді, на системі очковтирательства все буде і далі рухатися, і потім для всіх стане великою несподіванкою, коли раптом. Так, мені здається, що це така велика комунікаційна проблема. Ми про неї говоримо там з провалом мобілізації, з провалом якихось інших речей. Ну, так, для нас, да, от те, що Таня говорить, вже, значить, для суспільства очевидно, що ми Донбас той втратили, ми його повертати не будемо, що це вже якась вибита сіра зона, яка нікому не цікава, і нікому вже навіть не цікава, що там залишалось в тій неокупованій частині того Донбасу, і наскільки воно важливо і ресурсне для нас. Нам дали таку пігулку цих мирних переговорів, мирних планів, ніби вони вже якась реальність і... Путін там от від того, що ми зайшли в Курську область і стоїмо там більше місяця, а раптом побіжить на переговори і йому... Два вже. Але дивіться, він не перекидає туди якихось суттєві сили, тому що він очевидно розуміє, що йому важливо зайти тут, взяти цю частину території і... Ну, в нього, якщо переговори справді якісь відбуваються чи відбудуться, що зараз, повторюся, є неможливим, зважаючи на ситуацію на фронті, то в нього буде достатньо сильна переговорна позиція, в якій він може взагалі Курськ винести за дужки цих переговорів. Ну, абсолютно. Тобто це не буде мати жодного значення, ви звідти так самі вийдете. Але, повторюся, те, що відбувається на Донбасі, це, величезна гуманітарна проблема, про яку теж повинні всі правозахисники говорити. Річ в тім, що росіяни не повторять своїх помилок Бучі, Харківщини, де залишились живі свідки їхніх злочинів. Однозначно, вони будуть надзвичайно жорстокі до місцевого населення. Це абсолютно, це от 155%, всі відсотки світу, от це буде так. Тому в Покровську примусова евакуація відбувається так. І я, до речі, що хотіла сказати, кілька важливих речей. Перша, те, що втрата Покровська – це приблизно 2/3 ще виробництва сталі. Це цифри, які були озвучені на нашому експертному форумі буквально минулого тижня. Друге, Покровськ – це вже кордон з Дніпропетровською областю. І ми знаємо, що, наприклад, з тих подій, які відбуваються, як ти сказала, щодо Курахова, так, Каба вже долітає до Запоріжжя. А якщо Каба почне долітати до Дніпра, міста мільйонника, що буде відбуватися там? І я була в Дніпрі, і люди там дуже бояться того, що фронт наближається, фронт суне. Дніпро зараз приймає велику кількість людей-переселенців, якраз таки з Донбасу, з Запорізького напрямку, так, Запорізької області. І, звичайно, ще хочу наголосити на тому, що ми були в лікарнях, і лікарні переповнені пораненими військовими з Покровського напрямку. І все це відбувається ось тут і зараз, коли ми так дуже спокійно сприймаємо втрату чергових населених пунктів. Це так, та відбувається Донбасу. Ну, і треба розуміти, що ми всі насправді дуже сильно емоційно виснажені, та? І плюс це в нас ще такий період затища, коли в нас є світло, скажімо так, в нормальному режимі, та? І ми, в принципі, впадаємо в якийсь такий, анабіоз, та? Тому що нам треба кожному сили збалансувати власний ресурс. І люди, розуміючи, що вони ніяк не можуть вплинути на стримання сил там під Покровськом чи Вугледаром чи десь ще, вони і не реагують, розуміючи, що їм треба мобілізувати сили на якісь абсолютно їхні життєві ситуації. Тут не стільки претензія до людей, скільки до тих людей, які мають владу і мали би вживати якихось заходів, і чим вони насправді зайняті. Просто подивіться на заяви публічних чиновників, політиків, іноземних лідерів. В них слово переговори в одній заяві вживається там по десятки разів. В той час, як цих переговорів наразі немає, а люди, які думають, мобілізуватися чи ні, піти на контракт чи не піти, вони думають, до речі, куди я піду? Цифри мобілізації впали, і про це також була заява. Невідому кількість часу, яка не буде воювати і ні кроку вперед, чи я піду захищати свою батьківщину. Очевидно, захищати батьківщину зараз не час, тому що якісь переговори. Тобто це ще точно, гарантовано впливає на мобілізаційний процес, причому не тільки в рамках всієї армії, але й там, навіть добровольці, мотивовані люди, вони тисячу разів зараз думають, іти їм хороші підрозділи, чи їм не йти, зважаючи на те, що в нас уже все вроді як хорошо. Мені здається, стосовно людей, це можна легко оцінити по зборах з того, що ми бачимо. Тобто це не вимагає якихось серйозних сил,
Але очевидно, що люди перестали усвідомлювати, що росіянам потрібен не лише Донбас. І оце відчуття, пам'ятаєте, 22-го року, коли напередодні повномасштабного вторгнення, і нам в тому числі через медіа пояснили, що скоріше за все буде відбуватися там, на Донбасі, і так далі. І не розуміють, що дійсно проблема фортифікації, оборони, і після втрати якихось ключових точок далі питання може стояти в багатьох важливих містах. І тому хоча б підтримка Сил оборони і Збройних сил, мені здається, має зберігатися на якомусь рівні. Тому що зараз те, що відбувається зі зборами, мені здається, там безпрецедентно. Люди припиняють підтримувати. Тут не треба думати, що вони просто стають скупішими. Треба, напевно, враховувати реальну економічну ситуацію в країні. Так? Ми ніхто з нас не багатіє день від дня, так? І для багатьох людей дійсно стає там пріоритетніше, на що витрачати. Особливо перед зимою, яку теж ми розуміємо, кожен заходить буде дуже важко. Зиму, рахуючи, там, так, що я там купую сонячні панелі, кофло, чи там, хоча б якісь там додаткові акумулятори. Я думаю, питання навіть не стільки в цьому, а в тому, про що говорила Тетяна в контексті мобілізації, що люди дивляться на дискурс, який існує, і думають, ну, якщо там вже переговори, або якщо там вже майже там все вирішено, або там ще якісь аргументи, і вони думають, ну чого я буду донатити, витрачати кошти, якщо там вже там і без мене воно все якось вирішується. І знову це відчуття, знову ж таки про те, що ви казали, що немає усвідомлення своєї ролі в цих всіх подіях, будь-якої, там донатом навіть, і того, що будь-яка роль, вона важлива, тому що це акумулює загальні зусилля для досягнення якоїсь нашої мети, чи хоча б для того, щоб зупинити десь. А ми розуміємо, і про це багато хто говорить, що якими б не були там переговори, є вони чи ні, якщо росіяни будуть продовжувати рухатися, не зупиняться, не опиняться в патовій ситуації якійсь, то позиції переговорні, вони дуже сумнівні нашої держави. Хочу перейти до другої теми нашого обговорення. Це ситуація навколо Агенції оборонних закупівель і державного оператора тилу. Є публічна частина цієї історії, є велика непублічна частина цієї історії. З чого все почалося? Минулого тижня Юрій Ніколов тут на опечатці трохи розповідав про те, що чомусь, незважаючи на те, що є стандарти НАТО, так, і мають існувати під час війни дві агенції, одна, яка займається летальною зброєю, інша, яка має займатися закупівлею всього, що необхідно для армії, але не зброї. Вони мають існувати окремо, але чомусь минулого тижня з'явилася ініціатива ці агенції об'єднати, звільнити керівника агенції оборонних закупівель Марини Безрукової, не призначити наглядову раду. В результаті, за рахунок якихось непублічних процесів, на початку цього тижня міністр оборони Рустем Умєров вийшов з заявою, що будуть існувати все ж таки дві окремі агенції і будуть призначені наглядові ради. І не тільки він вийшов з заявою, а власне представники НАТО заявили, що... Так. І тут ось цікаво, тобто це, якщо казати в цілому, про інформаційний фон, але багато чого залишилося за дужками. І, Таня, я, напевно, тебе тут запитаю, що відбувається саме з АОС і ДОТ. І чому? Публічна позиція міністра тобі відома. Він оголосив, що є якась родмеп, коли вони, ці агенції, будуть об'єднані, але завдяки якраз позиції представників НАТО, чому... Я думаю, ця історія і відкотилась назад, да? Тобто, що зараз їх принаймні не об'єднують в найближчому періоді, тому що представництво НАТО сказало, що дивіться, у нас є стратегічний огляд, той документ, який ми з вами підписали, тобто з Україною, і там написано, що об'єднання має відбутися вже після завершення воєнного стану. А наразі в рамках воєнного стану ви розбудовуєте дві агенції. Тому що дуже складно, ми знаємо всіх тих досвідів об'єднання міністерств чи роз'єднань, що цей процес от просто якоїсь бюрократичної чехарди займає мінімум півроку.
От тепер уявіть, що ми оцією бюрократичною чехардою зупиняємо, по суті, нормальну роботу і тиловим забезпеченням, і забезпеченням зброї. Обидві агенції не працюють ідеально. У них в обох є збої. Але якщо ми їх ще спробуємо з'єднати зараз, представляючи кадри, змінюючи там якісь там процедури, то це вийде ще просто гірше, тому що почнуть валитися обидві агенції. І те, що намагались НАТО використати як пояснення, напевно, не дуже сподобалось і послам G7, і, власне кажучи, самому НАТО, він сказав: народ, чекайте. Нас тут не стояло, ми від вас нічого не вимагали, тому якщо у вас є якісь проблеми між двома агенціями, чи у вас є якісь бачення розвитку однієї з агенцій, то, будь ласка, озвучуйте тоді справжні причини, чому ви хочете їх об'єднати або щось з них змінити, але не прикривайтесь в цьому, будь ласка, оглядом стратегічної співпраці з НАТО. Тому що ми вам такої вимоги не ставимо. Чим, на вашу думку, була продуктована ця ідея об'єднати агенції? Михайло, можливо, ти щось знаєш з цього приводу? Ну, мені здається, це боротьба за вплив на ринок зброї. І там не більше, не менше. І дійсно, Марина Безрукова, з тих людей, з ким ми поспілкувалися, вона внесла таку певну деструктивну роль в цей весь затишний ламповий світ людей, які займаються закупівлею зброї. І, зокрема, компанію Гурівську спецтехноекспорт, сподіваюсь, не в інтересах Офісу Президента, Марія Безрукова почала рубати їм контракти. І це все відбулося, зокрема, і розпочався і аудит цієї компанії Міністерства оборони. Я гадаю, що всі зацікавлені в тому, щоб на чолі агенції була якась людина дотична до їх інтересів або інших інтересів. І тому людина, яка не дотична до жодних інтересів, окрім закупівлі зброї, може вже ж постійно бути під таким, вибачте, за паралель вогнем. І я думаю, що спроби там змінити керівника, вони будуть, ну, сьогодні, наприклад, знову була чутка ще вчора вночі, що сьогодні мають звільнити Марину Безрукову. А стосовно НАТО, мені здається, це вже якийсь тренд, коли для прийняття тих чи інших рішень, усвідомлюючи, що там слова, там рекомендація НАТО або послів G7 або Європейського Союзу, це така серйозна вага для всіх людей, які там дотичні до прийняття рішень або якихось кабінетів. Я чув багато маніпулятивних речей, коли треба було прийняти рішення, зокрема, якщо я не помиляюсь, призначення керівниці АРМИ, коли там була маніпуляція і, здається, прем'єр-міністр сказав міністрам перед Кабміном, коли там треба було голосувати, він сказав: це позиція послів G7, голосуйте за... Ну, вони проголосували, потім зрозуміло, що такої позиції не було. Адже G7, здається, не встигли вийти або встигли вийти зі своєї заяви вже після голосування, що це якби в них нема такої позиції. Тут те саме. Беруть от, ну, гарна упаковка, там, стандарти НАТО, давайте, от НАТО каже, ми робимо, ну, що ж ми. А виявляється, НАТО якби немає цього в їх стандартах, а є насправді рекомендації, ну, навести порядок в ринку зброї, зокрема, ліквідувати оці спецімпортери, за яких теж постійно йде якась боротьба, бо всі хочуть це робити на цій війні. Ну, про спецімпортери ми зараз докладніше поговоримо, тому що якраз вийшло розслідування Михайла про компанію «Спецтехноекспорт». Ця історія також пов'язана з ООС і з Мариною Безруковою, і в тому числі, коли міністр оборони Рустем Умєров написав свій пост про те, що все ж таки буде наглядова рада призначення і так далі, він також анонсував, що «Спецтехноекспорт» тепер повертається під керівництво Міністерства оборони, хоча в перший рік повномасштабної війни «Спецтехноекспорт» як імпортера перевели під нагляд ГУР. На прохання ГУР. На прохання. Ну, там була дуже конкретна історія, як це відбулося. Ну, тобто, ви як вважаєте, що Безрукова залишається керувати АОС? Мені здається, що, скоріше за те, що вона не є контрольованою, і дуже багато людей хотітимуть бачити там лояльну до себе людину, то Марину спробують звільнити, але тепер не під соусом рекомендацій НАТО, а, скажімо, під тим, що там є певний аудит, там аудит виявив якісь там порушення і проблеми, тому ось вам тримайте другу догану, або просто там ми вирішили, що ви не відповідаєте цій посаді.
Просто ще з АОС, я тебе тут допомню, що там була якби ситуація подвійної складності, і чим було добре схопнути обидві агенції ДОТ і АОС в одну, так вирішилось би питання ще заступника Марини Безрукої, Артема Ситника, який теж не є, ну, якби, скажімо так, керованою людиною. Угу. Вирішилося б в якому плані? Ну, це треба було би суспільству двічі пояснювати, що ми звільняємо двох людей. Таких, ну, явно не контрольованих. А влада вже бачила історію з звільненням Володимира Кудрицького з посади голови правління «Укренерго», коли вони, ну, просто, якщо не брати анонімні телеграм-канали, а від, наприклад, такої свідомої аудиторії, експертної аудиторії, ну, на, скажімо так, навіть теренах Ютуба і Фейсбука, отримали абсолютно негативну реакцію. Але всі вже про це забули. Так. Яка реакція партнерів на ось ті всі історії з АОС і ДОТ? Ми бачили публічну позицію НАТО, яка сказала, привітала створення наглядових рад, але я знаю, що також багато всього не публічно відбувається. Ну, власне кажучи, напевно, ця історія ця почалась з питань посольств. А що у вас відбувається? Ну там ну, якби і я це знаю не те, що там це питали в АОС, да? Це почитали там від наших колег-експертів, які там займаються, наприклад, міжнародною адвокацією, і до них починали звертатися. Посольство стало, а що у вас відбувається? І ну, це викликав певний шок, тому що начебто ми йшли в якісь там конвії, ми пропонували нашим міжнародним партнерам, ми от робимо якісь там заходи, якісь реформи, і тут реформи вже нема. Тобто ми тут от зараз так от якось зробили, все поміняли. Тепер у нас місяць назад було 3 агенції, і ми створювали агенцію безпілотників. А тепер ми подумали, і у нас буде 1 агенція. Ну і звісно, історія з спецтехноекспорту, вона абсолютно пов'язана з історією про АОС і цими всіми останніми протрубаціями. Михайло, ти сьогодні випустив на «Українській правді» розслідування, над яким насправді нарешті працювали дуже давно. Тобто спецтехноекспорт і про проблеми спецтехноекспорту, ну насправді вони вже давно озвучувалися. Ще ми чули як журналісти на початку цього року. Але ось тільки зараз вдалося дістати ці документи. Можеш коротко розказати, в чому основна суть розслідування і звинувачень на адресу цієї компанії? Ну так, дійсно, ще на початку року ми там з певними співбесідниками розмовляли, і одною з основних проблем саме з переплатами на контрактах на закупівлю зброї, зокрема, мені говорили, що біда в спецтехноекспорті через те, що ця компанія в 22-му році, у другій половині, на прохання ГУРа перейшла до ГУРа. Вона, власне, є такою, довгий час була без уваги, тому що ніхто не хотів ні в Міністерстві оборони, ні в інших дотичних до прийняття рішення організаціях або агенціях ставити якісь питання і так далі. І ми хотіли і поставили собі за мету розібратися, дістати контракти, перевірити ціни. І насправді тоді ми зіштовхнулися і, ну, я не пригадую, коли подібні були речі, коли я до когось приходив, ставив питання стосовно спецтехноекспорту, і мені казали, так, іди і нікому не кажи, що ти тут був. І я спілкувався з правоохоронними органами, зокрема тими правоохоронними органами, які, ну, вважаються незалежними. І вони мені також повідомляли, що питання не на часі. Стосовно, тобто вони там знають, чули, можливо, навіть щось бачили стосовно закупівлі зброї, але точно цим не займаються. І ми продовжили працювати в цьому напрямку, дістали контракти, перевірили ціни, зрозуміли, що дійсно є великі переплати. І тут ситуація в тому, що 2 роки в системі Головного управління розвідки Міністерства оборони була ця компанія, але за ці 2 роки жодного разу Міністерство оборони не провело там якогось аудиту, перевірки і так далі. І зробило це лише на початку серпня цього року. Пішло за аудитом і, враховуючи, і зіштовхнулося з перепонами, тому що Головне управління розвідки – це управління Міністерства оборони. Компанія «Спецтехноекспорт» – це компанія, яка закуповує зброю, контролюється управлінням Міністерства оборони. Міністерство оборони прийшло з перевіркою на цю компанію, і компанія
відмовились надавати в рамках аудиту документи, ну, для того, щоб там ніхто не розбрався. А розбиратись є в чому, тому що з того, що ми встановили, ну, переплати на окремих контрактах становлять десятки мільйонів євро. І потрібно розуміти, що ринок зброї – це дійсно і в контексті АОЗу, це дійсно величезна така прірва грошей, яка, ну, просто уявіть, наприклад, 80 одиниць ми закуповуємо якогось снаряду або міни і так далі. Ви додаєте просто 10 євро до одиниці, на контракті 80 тисяч одиниць, це ви маєте майже мільйон євро, якщо я не помиляюся. А уявіть, якщо ви додаєте там 100 євро, 150, 130, і потім, ну, зокрема, ми записали з керівником цього компанії інтерв'ю, він каже, це питання логістики через те, що ми веземо здалеку, і хто в цьому предметно буде розбиратися, я не знаю. Дійсно, є факт того, що після погіршення відносин між Кирилом Будановим і Офісом Президента набагато більше стало людей охочих розповідати про діяльність цієї компанії, і це, я вважаю, що це позитивна динаміка, тому що, ну, яким би не була ефективність тієї чи іншої посадової особи, якщо в якійсь сфері є проблема, про неї потрібно розповідати і досліджувати. Зокрема, Тетяна розповідає про спецтехноекспорт дійсно з 22-го року. Єдине, що нічого не відбувалося. І, ну, тому, тобто, для мене це виглядало таке вигляді скандалів, і куди ти лізеш? Ну, тобто, ти член антикорупційної ради. Так. Питання спецтехноекспорту порушувалося на ваших засіданнях? Чи ви обговорювали з членами ради? Для так нас, як антикорупційної ради, наприклад, робота всього цього сектору, зокрема АОС, була, ну, просто закрита. Тому що, наприклад, попередній керівник, він з нами не зустрічався. Пікузи. Пікузи. Марина теж з нами не зустрічалася. Мені здається, були якісь приватні, ну, як, зустрічі з керівником ради. Вже я з нею спілкувалася зараз по факту ситуації з цим об'єднанням, звільненням як журналіст, але не як, ну, у нас була зустріч там теж з колегою з ради. Тобто це, ці відбулися, вони вже от в момент, коли, вважайте, вже припекло. Да? До цього бажалось так, оскільки члени ради не отримали доступу до державної таємниці, то якби і нема про що говорити. Хоча ми ніколи не просили від АОС чи від міністерства обговорювати якісь деталі конкретних контрактів. Ми просили від них пояснити алгоритм прийому заявки від постачальника і як, власне кажучи, оця заявка обробляється. Тому що, власне кажучи, вся корупція ховається в цьому. І от те, що я намагалась пояснити. Да? Тобто є, умовно, там хтось, хто домовився раніше з заводом, а він подає свою пропозицію. Ця пропозиція приходить в АОС. Там сидить потрібна людина, яка працює на іншу компанію. Дивиться така, треба зараз повідомити тому, хто більше зацікавлений. Значить, він йому зливає цю ціну. Той передзвонює на завод, каже, хлопці, додаємо 100 євро. Додаємо 100 євро, вам же вигідно. 100 євро – це ще так по-бідному, не по-божески, по-бідному. А у нас там бувало там, якби, і по 450 можна було накрутити. І, значить, ми домовляємося, плюс у нас буде більше партій. Окей, заводу ж вигідно. Ну, завод, йому-то, вони гроші заробляють. Це їхня виключна роль, дуже-дуже цинічна. Да, і тоді та компанія, які перекинули заявку, вона приносить свіжішу. Каже, та дивіться, в нас вже є ось угода з заводом на більшу партію, ну, але тут трошки більша ціна. Ну, але ж ви нас любите, підпишіть з нами. І от навіть коли існував оцей координаційний центр з представників Генштабу, Міністерства оборони і агенції, то мені здається, це був такий орган колективної безвідповідальності для Володимира Пікузи, який його багато в чому прикривав, тому що частина контрактів з спецекспортом і те, що навіть Михайло розказує, ж підписані в 23-му році. Так. За Пікузу. Тобто історія виглядає так. От є навіть пропозиція більш дешева, і ми вже так, будь, щоб геть не падати обличчям в грязь, законтрактуємося з оціми, але не на повну пропозицію їхню, а на частину. А ще частину віддамо спецекспорту. Я не буду казати, що не було таких
давайте не будемо звати зловживань, да, але незрозумілих рішень в бік інших компаній. Просто історія виглядала так, що конкуренти найбільш часто дійсно журналістам говорили про спецтехноекспорт. Угу. І які ваші дії були як членів ради? Ми звертались до Пікузо, там була нульова реакція. Ми просто, типу, оскільки у вас немає ніякого доступу, ми з вами не зустрічаємося, нічого не проговорюємо. Частина контрактів заключалася ще департаментом військово-технічної політики. Ми зустрічались на тому ще працюючим Томасом Накхуром, який потім став фігурантом справи Львівського арсеналу. Ми проговорювали ці історії. Він це віддавав, якби, ну, типу, це здобутки попередників. Там, треба сказати, в ДВТП за останні 2 роки. От я спрошу, чи, ну, мені здається, більше 5 разів мінявся керівник ДВТП. Тобто кожен з них, там, міняючись фактично кожні 2 місяці, міг сказати, так це не я, це мій попередник, але що ви хочете зробити? Ну, є в них дебіторська заборгованість. Так, а що, мені тепер країну без зброї? Вони ж там якось везуть. Не привозять вони, наприклад, 80 тисяч зразу за контрактовану партію. Це зазвичай розбивається на партії по 10, по 20 тисяч. І Міністерство оборони, воно оплачує частину цієї партії. Дуже часто, до речі, спецімпортери, вони мають певну логіку в своїх претензіях до міністерства, тому що кажуть, ми веземо за власну оборотку. Ну, як здобулася оборотка, ми вже приблизно розуміємо, да? Вона не завжди там теж в рамках ринкових відносин, да? Створилася. Але, ну, типу, у нас є наша оборотка, якщо ми не можемо її кинути зараз на заводи, які виробляють зброю, значить, ну, якби ми не веземо, ми чекаємо. Дуже часто вони добігли вдвох на цей завод. Один законтрактував 10 тисяч, інший законтрактував 10 тисяч, а завод може в місяць виготовити тільки ці 10 тисяч. Значить, що вони зробили? Вони отримали кожен по 5 тисяч. В кращому випадку, це якщо ці 10 тисяч не пішли на міжнародну технічну допомогу. А в результаті у нас солдати в якомусь окопу сидять без зброї. Тому що ми отут бігали, чехардилися, гралися, значить, хто з нас найбільш розумніший. І тут, треба сказати, я повторю свою думку, що це не проблема зараз, яку намагаються одягти на голову Марині Безруковій, що вона їх там не упорядкувала. Це проблема Міністерства оборони. І профільних заступників, профільних департаментів, тому що вони мали вирішити, що взагалі робити з цим царством. Вони на початку року щось там намагались рухати ці стаканчики, кудись їх там хотіли повернути назад в Укроборонпром Герману Сметаніну. Сметанін, видно, подивився на список дебіторки, боргів і всього, з чим він зараз прийме оцей весь скарб. І сказав, нормально, я тут уже так полаштував свій цей колгосп, я поки з цими розгребусь, ви пограйтесь далі цими пасочками. І в результаті ми залишилися з тим, чим залишилися. У нас працює ООС, плюс ще спецімпортери, які дуже хочуть тримати цей сегмент ринку. У мене питання наступне, напевно, до всіх. Чому саме зараз Міністерство оборони, тобто 2 роки воно не помічало проблему, так, зі спецімпортером, і ось буквально там на цьому тижні Умєров все ж таки зробив заяву, та за кілька днів до публікації розслідування Умєров зробив заяву, що спецтехноекспорт передається в управління Міністерства оборони. Хтось може пояснити, чому так сталося? Наскільки я знаю, наразі накопичилось дійсно незалежно там від якихось політичних розкладів, накопичилось багато інформації у правоохоронних органах, зокрема стосовно спецтехноекспорту. І якщо із цим треба щось робити. І ця інформація, я розмовляв з багатьма представниками правоохоронних органів, у когось є політична позиція про те, що це нашкодить державі, тому не треба чіпати ті чи інші там питання закупівлі зброї, але мені здається, ми на порозі того, що ті матеріали, які є, відносно тих чи інших спецімпортерів, вони почнуть нарешті реалізовуватися і призведуть до певних якихось дій. Зокрема, Яких? Не факт, ми не любимо, що коли там чинному міністру вручають підозру, або чинному заступнику голови Офісу Президента. Зокрема, якщо... Тому краще десь за тиждень його звільнити. Ну, зокрема, чи ідеально за 2. Зокрема, якщо говорити про спецтехноекспорт, тобто вони звернулися там не тільки питання переплати, а питання в того, що вони не постачають вчасно зброю, вона не приїжджає, йдуть суди, Міністерство оборони судиться по суті зі своїм же спецімпортером і так далі. І в результаті цю всю історію, яка або не їде, або не доїжджає, або десь переплата стала там 200 мільйонів, потрібно буде брати на себе міністру оборони умовному, чи керівникові АОС, чи врешті розібратися, в чому проблема, і її вирішити.
Я думаю, що це могла би бути нова проблема Львівського Арсеналу, тільки не з одним контрактом, а з багатьма контрактами. Тому що йшлось би про непостачання зброї. Тобто, ну, в чому весь прикол Львівського Арсеналу? Тому що мало того, що заплатили ціну, яка неспівмірно була контрактування іншими спецімпортерами на той момент. Так ніхто нічого з 100 тисяч мін, нічого ніхто не поставив. Якщо можна короткий приклад, ну, насправді ми встановили в своєму розслідуванні, що встановлено було рекорд на закупівлі 120-міліметрової боєприпасу 680-640 десь в такому діапазоні євро за одиницю, хоча ринкова вартість на рівні там на 100 євро менше. І коли ми прийшли до керівника спецтехноекспорту Олексія Петрова і поставили питання, як так за весь час повномасштабного вторгнення, це найбільша ціна, за якою було закуплено там індійські ці боєприпаси. І насправді якоїсь там притомної відповіді, чому це відбулося, не було. Була маніпуляція про те, що дивіться, на військовим потрібно боєприпаси для того, щоб воювати, ви хочете їх залишити без. А ми бачимо і знаємо, що рік пройшов майже від підписання контракту, він був підписаний 23-му році, 27 жовтня, і постачання там на момент вересня було нуль. Тобто пояснення про те, що дивіться, ми закуповуємо все по будь-якій ціні, тому що в нас така інтенсивність бойових дій, і треба чимось воювати, і нарешті вже перемогти цей снарядний, зокрема, голод, який ми з вами знаємо ці цифри, скільки росіяни мають. До трьох, вони починали з 1 до 10, зараз вони, як кажуть, що це за рахунок наших, в тому числі, 1 до 3. Тут питання ще, як здаються наші, але ми поки що про це не говоримо. Так, але факт залишається фактом, якщо зараз не впорядкувати ці всі питання, а мені дуже сподобалася відповідь Рустема Умєрова на наш запит про те, що вони планують ліквідувати спецімпортерів, і ми будемо на цьому постійно наголошувати, на цих словах, тому що якщо вони їх, зрештою, не ліквідують, а будуть далі планувати, то будемо слідкувати за цією ситуацією. Добре, ми маємо таку кризу зараз в закупівлях. З одного боку, репутаційна історія з АОС, ДОТ і звільненням, незвільненням без року. З іншого боку, ця ситуація з спецтехноекспортом. Як виходити з цієї ситуації в державі? Власне кажучи, напевно, державі треба виходити в рамках правового поля, не там спробувати це використати для чиїхось інтересів, тому що це все одно десь випливе потім. Ми можемо там 2 роки не визнавати, що є якась проблема, потім, коли там пригріє сонечко з потрібного боку, то ми її раптом визнаємо. От щоб не було такого, що ми там вже, коли півень клюнув, починаємо визнавати проблему, то її треба вирішувати в рамках правового поля зараз. Яким чином? Суди? По-перше, так. Але що, суди на що ми по ще Львівському увагу? Арсеналу також є. Дивись, суди по Львівському Арсеналу ще хороші тим, що їм вдалося 800 мільйонів арештувати на рахунках, поки вони ще не були перекинуті, і буквально в Чехії спущені в кеш. А потім там десь ще решту розпорошено і придбаний якийсь там комплекс сараїв в Боснії під назвою «Пороховий завод». Тут історія полягає в тому, що міністерство дуже часто додатковими угодами продовжувало контракт, і фактично цим уникало фіксування, наприклад, тієї дебіторської заборгованості, яка є. Тобто ми могли говорити лише про мільярд доларів, а в цей момент воно вже могла бути 1.5. І якби ми правильно фіксували цю дебіторську заборгованість відповідно від того, яка сума вписана від початку в контракті, а не що ми там продовжили додатковими угодами, то картина світу виглядала б трошки інакше. Міністерство дуже часто запізно починалося судитися і вживати якихось заходів, стягнення пені, штрафів і так далі. І це не стосується тільки одного спецімпортера, це часто було і щодо інших така сама практика. Немає ефективної якоїсь логіки в міністерства і політики реалізації цих функцій. Міша, який ти бачиш вихід з цієї ситуації? Мені здається, потрібно 2 кроки зробити. Перший – це припинити сприймати, зокрема, оцих компаній спецімпортерів як гаманці.
які там тим чи іншим силам можуть накопичувати ті чи інші кошти. А друге, я впевнений в тому, що без роботи журналістів в цій площині правоохоронні органи просто якимось природнім чином не розберуться, тому що там хтось з кимось пов'язаний, багато різних питань, плюс політична воля є чи нема і так далі. Ми ж бачимо, зокрема, в контексті відносин Кирила Олексійовича Буданова з Офісом Президента, якщо була б політична воля, то ми б наразі побачили б вже або ще раніше якісь кримінальні справи і більше б розуміли і мали бачення, вкрадено, не вкрадено і так далі, якісь пояснення. Але, наскільки мені відомо, такої політичної волі і зараз немає. Може, йдуть якісь торги. Тому два, мені здається, перше, це журналісти мають максимально дивитись всю в питання закупівель зброї і продовжувати писати, розповідати і бити по руках. І тільки так всі зрозуміють, що ця площина, яка максимально в тіні, от щойно вона почне виходити більше з тіні, буде більше шансів на оздоровлення. Бо поки це все засекречено, втаємничено, ми більше ніж півроку витратили для того, щоб дістати якісь контракти з кимось, хтось наважився б на те, щоб щось показати і розповісти. Ну і плюс ФАОС має бути точно незалежний керівник, в нього має бути наглядова рада, де більшість все-таки в наших міжнародних партнерів, щоб ця людина мала якусь, ну, мовно кажучи, парасольку і Захист, щоб на її рішення не могли впливати. І, ну, якщо вона вже припуститься помилок, то хай да, це буде принаймні якийсь максимально об'єктивний механізм визнання цих помилок. Таню, то ось слухала. Півгодини говорили про спецтехноекспорт, уникаючи старанно кадрової інтриги, яка буде стосуватися і Міністерства оборони, і Головного управління розвідки, і СБУ. І, очевидно, ми стоїмо на порозі певних кадрових змін, в зв'язку з чим справді з'явилося дуже багато вже сміливих, які готові розповідати про проблеми, які накопичилися. Ну, і, очевидно, ми маємо змогу і дізнатися, які ж там проблеми були, в тому числі з закупівлею зброї. Плюс два роки практично був певний негласний мораторій на те, щоб хтось розбирався взагалі в тому, наскільки наскільки прозоро від... Наскільки адекватні у нас є закупівлі зброї. Тому що західні партнери дають нам немало коштів, немало зброї, і досі немає чіткої притомної якоїсь системи ні закупівлі, ні розподілу, ні, в принципі, формування переліку потреб цієї зброї. Ні підзвітності навіть, просто підзвітності. Тому що взагалі мова не йде. Не суспільство, а просто, щоб хоча б якась система там страхування була, щоб хтось кудись щось там перевіряв, і щоб це страхувало від якихось переплат. Цього теж. Ну, і теж треба розуміти, що питання не в тому, що там ГУР щось собі намутив, да? А це взагалі стосується всієї політики держави у сфері закупівлі зброї. Наскільки я розумію, спецтехноекспорт, підпорядковуючись ГУРу, тобто генерал Петров, він не є ж людиною Буданова. Тобто це, наскільки відомо, я розумію, це людина, це людина з СБУ. Вихідець з СБУ, і відповідно, ну, вони до цього він очолював Закарпатську вагу. Але вони різної ваги просто люди, так. І на момент там цього підпорядкування, да, ну, тобто цей генерал Петров, він, звичайно, там важковаговик українських спецслужб, так його можна назвати. Ось, відповідно, сказати, що це там схеми Буданова, да, ну, це буде перебільшення, скоріш за все, так? Але однозначно, чи факти є, в них потрібно розбиратися. Може, тому ми і уникали говорити про якусь політичну прив'язку, ну, до цієї людини. Ну, всі розуміють, що да? Буданов з тижня на тиждень може бути звільнений. Так, і це але може для цього поки що нема тла. Хорошим фоном, да, для пояснення. Звичайно, це ой же ж корупціонер. Але чи означає це, що там прям він був до цього причетний, ми про це не можемо так говорити. Так справа в тім, що у нас кожен тільки чиновник в будь-якій сфері, хоч в медицині, хоч в обороні, він завжди ідеально кришталево чистий, але от коли там йде діло до відставки, всі розуміють, що він буде відставлений найближчим часом з політичних причин, то одразу він стає корупціонером. Причому його
його відставляють, і після цього він вже не колекціонер, як це було, наприклад, з Резнікова. Нічого. Да, тобто да, в нас да, немає якихось немішень, у мене докатів, що там був якийсь прямий вплив Буданова. Да, ні, вплив Буданова був, тому що цю компанію не перевіряли. І більше того, на ставці приймалися якісь рішення. Ні, ну це логічно, те, що їх не перевіряли, тому що вони можуть закуповувати, я не знаю, там в наркокартелі якоїсь термінової якоїсь. Там же ми ще забуваємо, що навесні був лист Буданова на Умєрова про те, що а давайте так, буде ваш АОС і буде спецтехноекспорт, який буде якраз для таких от складних ринків. Да, складні, і в принципі да. Це ну не так, щоб геть божевільна ідея, тому що ми реально маємо розуміти, що є ринки, з якими ми не можемо як держава працювати напряму. І тоді треба застосовувати якісь складні схеми. І, можливо, дійсно, якщо ми вже ось так хочемо отримати зброю, можливо, вона і може бути дорожчою, але тоді питання, чому ж вона все одно роками не постачається. От зараз провести серйозний, справді, аудит в закупівлях в оборонній сфері, ми ж розуміємо, що це нереально. Звичайно, факти, там, ну, це титанічна робота, я не уявляю, як це взагалі зараз в цих нинішніх умовах робити. Однозначно, факти потрібно обговорювати, але те, що ми не проведемо цього аудиту до закінчення воєнного стану, повноцінного це аудиту точно. Але якщо ми не почнемо проводити війни, його, да, звичайно, то воєнний стан може не закінчитися. Однозначно. Якщо ми не будемо на це реагувати це під час війни, звичайно, то ми да. можемо не дожити до да. фіналу. Ми можемо не дожити. Але після війни кожна фірма, кожен бізнесмен, кожен державний чиновник повинен вже бути просто просвічений з ніг до голови і повинен понести відповідальність, якщо він причетний до певних зловживань. Це однозначно, і мені здається, що цей посил повинен дійти от прям між там від твого там репортажу до кожного причетного до оборонних закупівель. Але поки жодної реакції ми не бачили на цей матеріал. Подивимося, ну, я думаю, що буде є відбуватися далі, але цікаво, чим закінчиться. Мені написав один з головних героїв, Олексій Петров, керівник спецтехноекспорту, що доволі об'єктивно розказана історія. Ну да, тому що ми подали його сторону, ми подали усі його коментарі. Ні, ми в принципі розібралися. І ми розібралися в цій ситуації. Просто хотіла би спитати наостанок, як ви думаєте, чим закінчиться ця історія зі спецтехноекспортом, з можливими чутками про звільнення Буданова та керівництва інших, можливо, силових відомств, і чи стане краще щось в закупівлі зброї, тому що це найважливіше. Тобто, що отримують солдати на фронті, що отримують військові на фронті, коли вони не отримують снаряди роками, так, а це відбувається саме так, да? Тобто рік і рік пройшов, снаряди. І боєприпаси не отримані. Ну, на щастя, просто наша частка, вона мала, тому вона не є критичною, тому у нас максимально критична якраз от вчасне отримання міжнародної технічної допомоги. Але от коли міжнародна технічна допомога десь гальмується, провисає, да, як було це минулому році, коли вона в серпні почала просідати, да, через якісь там, в тому числі, провали в переговорах зі Сполученими Штатами, тоді оце те, що ми купуємо самі, те, що ми самі виробляємо, це стає надзвичайно критично. А щодо твого питання, як це завершиться, мені здається, це дуже залежить від того, в кого які зараз козирі лежать в папках у сейфах, і хто про кого що знає. Цікаво. Цікавий анонс. Ну, слухай, ну це прям дуже закритий сегмент ринку, і в цих гравців є, я впевнена, що дуже великий компромат один на одного. Ну, я скоріше дивилася під таким більш політичним кутом, тому що зрозуміло, що якщо є там корупція в цих закупівлях, очевидно, є певний мандат в корупціонерів на те, щоб цим займатися. Звідки він там, хто і так далі, оце важливе питання. Те, що зараз обговорюється активно в усіх там навколо політичних колах, масштабні кадрові ротації. Але ці масштабні дуже кадрові ротації, вони, як і будь-які інші масштабні кадрові ротації, які відбувалися раніше, не є жодним чином поясненими, прокомунікованими. Ми розуміємо, що це не тому, що хтось поганий, там, я не знаю, ну не тому, що є об'єктивні претензії, а тому, що от так
Ну, тобто вони продиктовані в тому числі цими злобуваннями? Тому що влада стає ні, звичайно, ні. Тому що влада стає слабшою, слабка влада, вона починає розбиратися, хто там в чому виноват, і що потрібно ще когось більш лояльного поставити на ці всі органи. Ось і все. Тобто тут точно, однозначно... Це якась внутрішня боротьба за сфери впливу, да, коли один гравець розуміє, що цей от дуже сильно починає заходити на його поле, або не контролюється, або взагалі там заробляють став окремо, да, або ще що-небудь. Да. Я зараз не говорю прив'язці там до от конкретної кадрової історії, але от десь або взагалі і сам не краде, і іншим не дає, що взагалі грішно і незрозуміло. А тоді починають от якісь такі бурління. Ну, мені здається, що нам, як журналістам, не дивлячись на те, що відбувається там довкола, потрібно залишатися журналістами і робити свою роботу. Тому в цьому контексті мене не цікавить, хто кого куди відправить у відставку чи і так далі. Мені здається, я просто хочу навести те, що я чув від людей, дотичних до правоохоронних органів незалежних і дотичних до новостворених органів по закупівлі зброї, які кажуть, що ситуація довкола спецтехноекспорту в якийсь момент почала нагадувати чи то фінансову піраміду, чи то ситуацію з Приватбанком. Коли в будь-який момент ця історія могла впасти, тому що там не вистачало якихось обігових коштів, і оці всі історії про те, що там з заявою про можливе шахрайство, щоб отримати якісь там кошти і так далі, що зараз АОС написав до НАБУ і СБУ, можуть про це свідчити. І, власне, якби навіть у Буданова були ідеальні стосунки зараз з президентом, я не знаю, як би вони вирішили це питання. З тим, щоб у цієї компанії все було нормально і вона там продовжувала закуповувати. Ну, очевидно, якби вони почали його вирішувати, хтось рано чи пізно сів би з тих, хто допомагав це питання вирішувати. Тому що вирішити його в законний спосіб не представлялось можливим. І лист, який ми опублікували, лист цього самого Петрова, якого 2 роки терпів Буданов, та свідчить про те, що вони хотіли якусь мирову угоду, щоб закрили очі на їх там якісь заборгованості дебіторські, там непостачання, і причина наводиться, що хусити в Червоному морі там активнічують і не можуть доїхати зброя. І тому мені здається, що тут має місце співпадіння обставин, інакше, я повторюся, керувати далі цим, а насправді там великі контракти на спецтехноекспорті, якби вони впали, далі не змогли б виконувати свої якісь там зобов'язання і так далі, а ми б покладалися як країна на ці контракти, і то ситуація була б ще гірша. Ну, найсумніше в тьому, що вже на третьому році, майже кінець третього року повномасштабної війни, ще нема налагоджені, порядку. Нема порядку в сфері закупівлі. Базовій, а це базова, тобто можна якось закуповувати, я не знаю, все, що завгодно, але те, що стосується зброї, і я так розумію, що, ну, зокрема, цей пан Петров нам стосовно чеської ініціативи трошки пролив світло, що виявляється, участь наших українських там органів і компаній також є. Але пам'ятаєте, нещодавно був скандал про те, що чеська ініціатива закуповує нам снаряди дорожчі ринку. І це ніхто, і всі... для нас підвищення. Так, да. І була думка загалом, що, ну, чехи заробляють на Україні, а виявляється... Виявилося, що ми заробляємо. Так, да, виявилося, пан Петров про це каже, що це ми налагоджували там поставки, і, власне, це та ціна, про яку ми домовилися, українці. І по цій ціні чеська ініціатива вже безкоштовно закупає за там свої якісь гроші. Це дуже все погано виглядає, якщо чесно. Це дивно, тому що там, ну, з того, як я прочитала звіт цього чеського депутата, то там не було ніякої присутності української сторони. І це була прям, якщо ми говоримо про 155-й калібр, то це було бажання німецької сторони купити у турків цей калібр на, ну, по суті, там точно 1700 євро дорожче, ніж вони були на той момент по ринку. 155-ка – це завжди дуже така історія складна, тому що вони, правда, дуже різні. Ціна на Nexter, вона взагалі в районі 8 тисяч євро, тому треба дивитися точно на те, що хотіли купити, в якій комплектації. Я сподіваюся, що все-таки чеський депутат і аудитор, він не був задіяний ще якимись там силами, щоб зіграти всю цю гру, і він зважено оцінив цю історію, що дійсно там було завищені ціни так чи інакше, але насправді, ну, якби що сказати
брати в плюс спецтехноекспорту і навіть експрес-експорту, у них дійсно є в історії випадки, коли партії, які вони законтрактували, забиралися на міжнародну технічну допомогу, причому забирались по ціні значно вище, ніж контрактували вони. Вони цю ціну не могли перебити. І відповідно, ну, напевно, це знов-таки, ми повертаємось до мандату Міністерства оборони України, яке мало би провести переговори з нашими міжнародними партнерами, якось врегулювати оцю сферу розподілу снарядів, яких завжди не вистачає, і ви працювати не тільки внутрішню політику, але й зовнішню політику. Як ми в цій пісочниці розбираємось, тому що очевидно, що для бізнесу вигідно отримати більший прибуток. А для Міністерства оборони, саме Міністерства оборони, більше а не снарядів. АОС, треба отримати більшість снарядів і налагодити політики і співпраці так, щоб ми отримали це за максимально ефективних умов. Ну, але Резніков про це розповідав в 2022 році, так, зараз вже жовтень 2024 і проблема не вирішена. Ну, тому що це комусь дуже вигідно. Там, якщо пам'ятаєте, дуже була просто для глядачів показова історія, щоб зрозуміти, що таке спецімпортери. Тоді Резніков розповідав, що дзвонить йому Маркарова з Вашингтону і каже, слухай, тут така історія. Пентагон за гроші платників податків американських закуповував там певну партію потрібних речей для того, щоб безкоштовно передати Україні. Якимось чином спецімпортер якийсь дізнався про те, що там є така партія, приїхав і почав вести переговори з тим, що не передавайте Пентагону зараз. Щоб він безкоштовно передав Україні, а продайте нам дорожче, це ж бізнес, ви ж виробляєте зброю, нам продайте дорожче, ми продамо Україні, у них ще відсоток, у них 3% комісія з кожного контракту, тобто спецімпортери заробляють 3%, а потім в другу чергу вже Україні постачаєте безкоштовно за гроші американських платників. Це просто для того, щоб зрозуміти, і таких історій дуже багато. Це просто ми про неї говоримо, тому що вона верифікована фактично самим колишнім міністром. Вона так, і не заперечена послом України в Сполучених Штатах Маркарова. Постійно її проводимо. Так уявіть, це рівень Пентагону і Сполучених Штатів. Що відбувається в таких країнах, як Болгарія? Ну, тобто, це просто люди з валізами приїжджають коштів, а я вам казав, 10 євро ви додаєте на одній одиниці якогось там снаряду, і в контракті на 80 тисяч ви маєте 800 тисяч євро. Це просто 10 євро, 5 євро 400, а уявіть 70, 100 і так далі. Але вони не додають 5 чи 10, вони додають. Так, а якщо ніхто не контролює, скільки там додається, немає уніфікованої ціни якоїсь аудиту і контролю, то вже ж можна додавати хоч, хто буде розбирати. Ні, ну ми тут, звичайно, не унікальні, тому що будь-яка війна, афганська війна, в Іраку війна. Ні, я все ж таки хочу, щоб ми були не Афганістаном і не Іраком. Ні, не ми, я маю на увазі, що маса є розслідування в Сполучених Штатах з приводу закупівель для війни в Афганістані, в Іраку і так далі, і для з приводу витрачання коштів. Та, Мораліс там прекрасно згадується, які нам постачає. Коштів витрачено на ці війни було набагато більше, ніж на українську війну, яка є насправді значно важливішою для безпеки континенту і для національних інтересів Сполучених Штатів в тому числі. Ось, тому, звичайно, з цим треба розбиратися, але теж не треба там посипати голову попом. Вже ми єдині такі корупціонери. Так, да, ми, звичайно. Ну, ми навіть можемо чесно говорити, що в нас американські компанії так само фігурують в списку проблемних. Тому я впевнена, що у нас буде багато ще роботи в сфері закупівлі зброї та інших речей. Дякую вам. Це на найближчі десятки років роботи. Я думаю, що так, да. Дякую вам. Міша зрадів. Дякую вам за цей ефір. До зустрічі за тиждень.